кожного студента, абітурієнта повинна бути мотивація, що сюди просто йти раді того, щоб отримати медичну освіту, сенсу немає. Це людина повинна бути фанатом цієї справи і все своє життя віддавати лікуванню і здоров'ю нашого населення. Що для цього треба? Потрібно знання і працювати кожний день, вчитися все життя. Це не значить, от як інколи думаю, що закінчив університет, отримав диплом і ти вже великий спеціаліст. Ні, в медицині особливо. Кожний день потрібно вчитися. Життя не стоїть на місці, а тим паче медицина, яка постійно розвивається. І постійно потрібно читати, вчитися, ну і бувати на різних конференціях, з'їздах, їздити за кордон, якщо є можливість, тому що знання – це все на даний момент.